хотіла сьогодні розказати про підтримку міжнародних організацій даного законопроекту. Ну, по-перше, нас підтримується Німецька спілка захисту тварин. Є Голландське товариство захисту тварин, яке називається Protect Animals With Us. Є Німецьке товариство захисту тварин White Paw Organization. Міжнародний благодійний фонд «Чотири лапи» Foten International, представником якого я і є. Я б хотіла зазначити, що наша організація «Чотири лапи» працює в Україні з 12-го року. Ми проводимо два проекти. Перший – це допомога безпритульним тваринам, а другий проект – це порятунок бурих ведмедів. Ну, спочатку я хотіла би два слова сказати, яким чином даний законопроект допоможе нам допомагати і Україні і вирішувати проблему як з безпритульними тваринами, так і з порятунком ведмедів. З 2015 року було заборонено використання ведмедів для цькування на контрольно-випробувальних станціях. Але, на жаль, утримувати таких тварин на станціях немає заборони. Тому ми виступаємо для заборони утримання диких тварин при станціях контрольно-випробувальних, а також при готелях, оздоровчих закладах, закладах громадського харчування. Тому що дані тварини не отримують необхідних умов для нормального життя. А також даний законопроект допоможе тим, що буде заборона використання тварин для реклами в розважальних цілях в тих самих ресторанах і готелях. Щодо проєкту допомоги безпритульним тваринам, наша організація підписує договори про допомогу муніципалітетам. І наразі ми об'їздили 30 міст України, де одна і та сама ситуація. Закон можна трактувати по-різному. Ми хочемо, щоб всі однаково зрозуміли, вирішувати проблему безпритульних тварин можна тільки гуманним шляхом. Не можна вбивати тварин, не можна отруювати тварин. І це треба донести до всіх і комунальних підприємств, до всіх мерій, до повністю всього населення України. Зі свого боку, ми будемо допомагати вирішувати дану проблему. Ми завжди відкриті для співпраці, для обміну ветеринарним досвідом. І будемо сподіватися, що і Україна відкликнеться на нашу пропозицію.